Скандальну очільницю Слов'янська, яка відкрито підтримала сепаратизм на Донбасі, заарештовано. Харківська прокуратура оголосила екс-меру Слов'янська Нелі Штепі підозру про посягання на територіальну цілісність та недоторканність України. Доки триватиме розслідування, колишня очільниця міста, яке нещодавно було під контролем терористів, сидітиме за ґратами. Днями суд обрав Штепі міру запобіжного заходу – 2 місяці арешту без можливості застави. Наразі затримана перебуває в одному зі слідчих ізоляторів Харківщини.